Запрошую слухати аудіожиттєві історії українською мовою. Уявіть, ви будуєте будинок своєї мрії, вкладаєте роки праці, а через час ваша свекруха забирає у вас землю через суд. Справжня зрада чи хитрий хід. Сьогодні ви почуєте реальну історію про те, як подарунок на весілля перетворився на причину ворожнечі та судової тяганини. У приміщенні районного суду було людно. Хоч справа стосувалась приватного майна, охочих послухати виявилось чимало. На лаві для позивача сиділа Ганна Петрівна, жінка із сивим волоссям, прямою спиною та гострим поглядом. Навпроти її колишній зять – Сергій. Він виглядав спокійно, хоча в очах приховував втому та злість. Ця історія розпочалась 5 років тому, коли Сергій та Марина, доньки Ганни Петрівної, святкували весілля. Тоді все було урочисто, щиро та з оптимізмом. За столом Ганна Петрівна підняла келих і з гордістю заявила: «На знак довіри й любові дарую вам ділянку землі біля лісу. Там ви збудуєте дім і будете щасливі». Оплески, сльози, радості, обійми – усе виглядало щиро. Сергій тоді був упевнений. Життя починається знову і відкриває нову світлу сторінку. Земля справді була гарною, майже гектар, біля лісу, поруч з річкою. Віддалене місце, але природа зачаровувала. Вони з Мариною одразу почали будівництво будинку. 3 роки тривала їхня робота. Сергій працював на будівництві, Марина доглядала сад. Грошей вкладали багато, працювали важко, але результатом пишались. Одноповерховий будинок із просторими кімнатами, новенькою терасою та городом. Сергій навіть провів електрику, воду та інтернет – усе робили для комфорту. Але сімейне щастя довго не тривало. Через 4 роки після весілля Марина подала на розлучення. Причини пояснила просто – не зійшлись характерами. Сергій здогадувався, що річ не лише у цьому. Між ними давно з'явилась сварка. Ганна Петрівна часто втручалась у їхнє життя, радячи, як правильно виховувати дітей, будувати будинок та розпоряджатись грошима. Після розлучення Марина поїхала жити до матері. Сергій залишився у будинку, який вони разом будували. Діти залишились із матір'ю, а йому дозволяли бачити їх за домовленістю. Здавалося, усе мало заспокоїтись, але згодом прийшов лист із суду. Позивач Ганна Петрівна. Предмет позову – повернення земельної ділянки. Сергій не повірив очам. Як це повернення? Земля ж була подарована під час весілля нашого. Та юрист пояснив йому, якщо немає нотаріального завіреного договору, дарування, усе, що говорилось на словах чи навіть передавалось документально, можна оскаржувати. На суді Ганна Петрівна виглядала рішуче. Її адвокат підготував купу паперів. Аргументи були прості. Вона нібито не передавала землю офіційно, лише дозволила користуватись. Тепер, зважаючи на розлучення, вважає, що Сергій втратив право на землю. За її словами, ділянка мала залишитись у родині, а він більше не частина родини. Сергій сидів, стискаючи кулаки. Він згадав, як під час весілля всі тиснули йому руку, як будували разом будинок, як садили дерева. Усе це разом могло і зникнути. Будинок стояв на землі, яка більше йому не належала, якщо вірити Ганні Петрівні. Суддя уважно слухав обидві сторони. Адвокати сперечались про деталі. Чи була усна домовленість рівноцінному письмовому даруванню? Чи є законні підстави забрати землю назад? Ганна Петрівна показувала документи на право власності. Сергій демонстрував чеки, витрати на будівництво, фото з весілля, де вона говорить про подарунок. Суд тривав кілька годин, атмосфера в залі була напруженою. Люди перешіптувались, обговорювали, хто правий. Одні казали, що свекруха перегинає палицю, інші, що земля належить їй, і вона має право забрати її назад. Сергій відчував несправедливість.
Його серце стискалось не лише через землю, а й через зраду. Він згадував, як Ганна Петрівна приносила пироги, як доглядала дітей, як вони разом планували майбутнє. Тепер усе це обернулось проти нього. На завершення суддя попросив усіх сісти і оголосив перерву. Рішення мали винести через 2 тижні. Сергій вийшов із зали з кам'яним обличчям. Йому не хотілося говорити, чи сперечатись, чи шукати там підтримки. Він знав одне – навіть якщо суд віддасть землю Ганні Петрівні, він не здасться. Минуло 2 тижні. День рішення настав. Зала суду знову була повною. Сергій прийшов сам, адвокат поруч. Ганна Петрівна із донькою Мариною. Вона уникала погляду колишнього чоловіка, хоча, видно було, нервувала. Суддя зачитував рішення монотонно, без емоцій. Висновок був чіткий. Через відсутність офіційного договору дарування власником землі юридично залишається Ганна Петрівна. Проте, враховуючи вклад Сергія у будівництво будинку, йому надається право на компенсацію вартості споруди. Зала завмерла. Сергій мовчав. Він розумів, фактично землю він втратив. Будинок, який працював роками, тепер стоїть на чужій ділянці. Йому залишилось або зносити будівлю, або прийняти компенсацію. Після засідання Ганна Петрівна підійшла до нього. Голос був холодний. «Ти не частина нашої родини. Земля наша. Будинок або забери, або отримай гроші». Сергій дивився їй в очі, слів не знайшов. Він зрозумів, усе їхнє минуле стало пустим. Подарунок, який колись символізував довіру, перетворився на зброю. Через кілька місяців будинок зник. Сергій забрав частину будівельних матеріалів, інше продав. Землю Ганна Петрівна оголосила на продаж. Чужим людям. Її не цікавило, хто там житиме, аби лише не Сергій. Минав час. Сергій почав нове життя. Зняв квартиру, відкрив власну справу, із дітьми бачився, коли дозволяли. Земля залишилась минулим. Та досвід навчив його, навіть найщиріші слова можуть стати порожніми, якщо за ними не стоїть папір та підпис. Ганна Петрівна продала ділянку, покупці швидко звели новий будинок. Через село ходили чутки, що вона планує виїхати за кордон, бо з Марининим новим чоловіком вирішили почати все з нуля. Сергій дивився на все це спокійно. Він більше не тримав зла. У серці залишилась лише порожнеча й юрок. Дарунки з підтекстом ніколи не бувають справжніми подарунками. Він зрозумів, що все те, що тобі дають чи обіцяють, без документів, рано чи пізно може зникнути так швидко, як і появилось.